Вітаю! Новини в ефірі «ЮА Поділля». У студії для вас працює ведуча Дарина Денисенко. Із реанімаційного відділення перевели 20-річну жінку з Летичівського району, у якої діагностували дифтерію. Про це нам розповіла головний лікар Хмельницької інфекційної лікарні Оксана Піддубна. За її словами, пацієнтку перевели у респіраторно-мінінгітне відділення для дорослих. Нагадаю, 20-річна жінка з Летичівського району захворіла 4 листопада. До сімейного лікаря звернулася через 2 дні. У жінки запідозрили дифтерію і направили до Хмельницької інфекційної лікарні, де діагноз підтвердили. Жінці ввели сироватку. Осіб, з якими вона контактувала, обстежено. Двом зробили щеплення від дифтерії. Про це розповіла завідуюча відділенням організації епідеміологічних досліджень Хмельницького обласного лабораторного центру Тетяна Федак. Це третій випадок захворювання на дифтерію на Хмельниччині від початку року. Більше 2000 майбутніх абітурієнтів з рідними з різних міст України прийшли на День відкритих дверей у Національну академію Держприкордонслужби України імені Богдана Хмельницького. Про це повідомив ректор цього навчального закладу Олег Шинкарук. Подробиці у сюжеті Анастасії Збродової. На День відкритих дверей Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького з Луцька приїхала Анастасія Малоха з матір'ю. Мені сподобалася територія, мені сподобалося, ну, люди розказували, що навчання є дійсно цікавим і воно варте того, щоб сюди вступати. Хотіла стати військовою, того, що, по-перше, ну, потрібні кваліфіковані кадри. Дівчина додає, навчається в Луцькому військовому ліцеї, у вільний час займається спортом. Займалася боксом, займалася іншими бойовими мистецтвами, займалася танцями, але віддаю перевагу все-таки бойовим мистецтвам. Наталія Малоха розповідає, Анастасія виросла у військовій родині. У нас це сімейне. В мене батько військовий, чоловік колишній військовий, моя мама міліціянткою була в свій час, тобто погони – це в нас в крові. Сьогодні знайомили юнаків та дівчат з професією прикордонника, показували роботу кінолога. Службовий собака показує інспектору кінолу, де знаходиться шукана речовина. Як працюють засоби імітації бойових дій, саме лазертактик, розповів доцент кафедри загальновійськової дисципліни Артем Братко. Називаємо систему, яка використовує лазерний промінь для ураження той чи іншої цілі, наприклад, військовослужбовця. Ви можете побачити, на військовослужбовця вдягнути відповідні жилети з відповідними датчиками та головні убори на касках нанесені так само відповідні датчики, які приймають той чи інший промінь. Будь ласка, натисніть один раз на військовослужбовця. А тоді, будь ласка, тоді, швидше. Ми не стріляємо. Також проводили екскурсію історичним музеєм. Найдавніший експонат періоду Першої світової війни. Останній 2014-15 років, каже завідуючий цього музею Віктор Літвінюк. Другокурсний курсант Красун, каже, відповів на питання, які цікавили майбутніх абітурієнтів. Орієнтую людей, розповідаю про академію, розповідаю, як вчитися, що потрібно для вступу. Переважно ті, хто приходять, запитують, основне це, ну, які предмети потрібно здавати на той чи інший факультет. Далі курсант розповів, що йому подобається у навчанні, а що найважче. Перші місяці можливо адаптуватися трішки, якщо ти, наприклад, не місцевий, далеко від дому. Подобається навчання, а саме то, що багато практики, польові виходи, стрільби. Досить активно це все проходить. Сучасне навчання, тобто відповідно там новим стандартам чи натовським. 2000 осіб завітали на День відкритих дверей у прикордонну академію, каже ректор цього навчального закладу Олег Шинкарук. Додає, такої кількості ще не було. Це говорить про те, що академія є привабливою, тому що академія реформується, зростає навчально-матеріальна база, застосовуються нові креативні методики навчання, викладання, дає сьогодні соціально-побутовий пакет офіцера-прикордонника тільки зростає. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 440 спортсменів 2006-2013 років народження з різних областей України, Білорусі та Молдови змагались у першому відкритому всеукраїнському турнірі з вільної боротьби, який відбувся в Хмельницькому обласному центрі фізичного виховання учнівської молоді. За словами головного судді змагань Миколи Череди, турнір присвячений загиблим військовим АТО та операції Об'єднаних сил. Мартіна Модна на змагання приїхала з Тернопільщини. Вона навчається в 4 класі та 4 роки займається вільною боротьбою. Мені сподобалось, бо я дивилася, як мій
мій брат займається і хотіла спробувати, і мені вийшло. Я зайняла перше місце в категорії 24 кілограми. Було два суперники, і вони були не дуже сильні. Її тренер Олег Борисевич розповів, привіз 12 спортсменів, які вибороли два перших місця, одне срібло та одне золото. Брати Назар та Дмитро Тупиці з міста Виноградів Закарпатської області. Назару 9 років та 4 роки займається спортом. Тут дуже класно, прийоми, дуже прикольні. Я люблю змагатися. Я сьогодні отримав третє місце і займаюся десь 4 роки. 11-річний Дмитро Тупиця каже, тренується з братом разом. Він у категорії 35 кілограмів зайняв третє місце. Я займаюся, зараз буде 5-й рік. Ми ще інколи ходимо бігати на гору, на поле. З Республіки Білорусь приїхав тренер Олег Білогуб. Хотілося б краще, зайняли друге-третє місце. Хотілося б перше, але нічого, іншим разом. Суперники сильні, але і наші діти не слабкі. З Білорусі приїхав 12-річний Богдан Чудов. Каже, 6 років займається спортом. Доволі сильні суперники. Я зайняв друге місце. В Україні був до цього, тільки в Рівному. Головний суддя першого відкритого всеукраїнського турніру з вільної боротьби Микола Череда каже, спортсмени отримали 29 комплектів нагород. Практично з усіх куточків України, також є команда з Молдови і Білорусі. Він майже статус, назвати статус міжнародного ми не можемо, тому що це треба ліцензію на проведення міжнародного, але ми запросили ці команди. Вже вважається турнір, де попасти в фінал дуже тяжко. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. 10-річна хмельницька танцюристка Кіра Єрьоменко здобула 2 золоті медалі на чемпіонаті Європи зі спортивного диску в італійському місті Монте-Катіні в сольному виступі та в дуеті з одеською напарницею Євою Загородньою. Її тренер Анна Огонь каже, досі жодна українська дитина не вигравала континентальних змагань з диско. Кіра ж, нагадаю, в минулому році стала дворазовою чемпіонкою світу серед дітей до 11 років. Як вдається хмельничанці підкоряти найвищі танцювальні висоти, ми запитали в самої танцюристки та в її тренера. Чим вона бере? Тим, що її ще в світі ніхто не перетанцював важкості елементів. Це, напевне, взагалі в Україні перший якби такий наш здобуток, що дівчинка з України стає на п'єдестал саме в цьому виді спорту. Із своїм сольним танцем 10-річна хмельничанка Кіра Єрьоменко перемогла 85 суперників і стала чемпіонкою Європи серед дітей до 11 років. Цей танець складається зі стрибків, прокруток, поворотів, які під силу виконати танцюристам старшої вікової групи, каже тренер Анна Огонь. Танець був надзвичайно важкий для такого віку діток. Кіра – краща в Європі. 2 золоті нагороди вона здобула в категоріях соло і дует. Дівчинка, з якою Кіра виступала в парі, одеситка Єва Загородня, посіла в індивідуальних змаганнях третє місце. Срібною призеркою була танцівниця зі Словакії. Тренер каже, її вихованка фізично та технічно випереджає однолітків, бо приходить в залу танців щодня з 4 років. У мене день народження в друзів, я все одно приходжу в зал і танцюю, щоб стати сильнішою. В неї є ціль бути кращою, вона до неї впевнено йде, і тому так все складається в її танцювальній кар'єрі. У спортивних танцях, каже Анна Огонь, за останні 3 роки змінилися лідери. Ми перші в загальному заліку серед країн, але завжди там Норвеги, Шведи гарно танцюють, кожна країна має ніби як свій стиль. Кіра після виступу на чемпіонаті Європи не відпочиває, бо вже окреслила для себе нову ціль. Ще раз стати чемпіонкою міра і Європи – це моя мрія завжди. Я кожними днями в залі, зранку до вечора працюю і стараюся ще більше досягти своєї мрії і сильніше стати. На чемпіонаті Європи Кіра перемогла вперше. В минулому році була чемпіонкою світу. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. До десятки кращих увійшли фіналісти Чемпіонату Європи в дуетному виступі – хмельничани Варвара Столярчук та Софія Огонь. Дівчатам 8 та 9 років. Вони посіли 4-те місце серед дітей до 11 років.
Це була остання інформація на сьогодні. Більше новин ви можете знайти на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось!